Які різдвяно-новорічні традиції на Буковині та чи буде цьогоріч Маланка-фест? Коляду у Чернівецькій області вже розпочали, адже Різдво цьогоріч відзначають за новим календарем – 25 грудня. Як і раніше, так і зараз колядують найбільше діти. Упродовж усіх різдвяних свят буковинці колядували, зараз, зрозуміло, річ менше колядують, колядували, ходили такими невеликими гуртами, це могли бути гурти збірні, могли бути окремо хлопчики, по двоє, по троє, по п'ятеро, могли ходити окремо дівчатка, або могли ходити разом. Діти ходили колядувати, як правило, два дні на перші свята, а церковне братство ходило упродовж усіх свят, вони могли ходити і два тижні, тобто поки не обійдуть усі подвір'я у цьому селі. Упродовж багатьох років радянська влада хотіла замінити українські традиції, забороняла колядувати, маланкувати та щедрувати. Ідеологи від партії хотіли створити таке штучне свято «Проводи зими, зустріч весни». Вони робили такі сніговиків зі снігу, виконували якісь там пісні, обов'язково, щоб там була згадка про Леніна і про комуністичну партію, аби вони там підтанцьовували, але це все не прижилося, тому що це не народне. Одна з найвідоміших різдвяно-новорічних буковинських традицій – маланкування та переберія. Зараз більш розважальний ефект, аніж такий старий, але добре, що ці традиції збереглися. Українців є навіть таке прислів'я, що Меланія рік завершає, а Василь розпочинає. Закінчується старий рік, починається новий. Тобто щось відмирає, щось відновлюється. Так от та коза нібито відмирає, потім її лікар лікує, вона воскресає і народжується новий рік. Та чи будуть переберії цьогоріч на Буковині? Колектив із села Бузовиця Кельменецької територіальної громади, який зайняв перше місце у Маланка-фесті 2022 року, не маланкуватиме. Ні готуватися, ні, тому що в нас така плачевна ситуація, там більше роль виконували хлопці, одні воюють, одні за кордоном. Важко організувати колектив наразі. А у Вашківцях маланкарі готують коляду лише для найближчих та найрідніших. Організаторка фестивалю «Маланок» у Чернівцях Олександра Лалюк каже, зараз не до веселощів. Вже два роки поспіль ми про фестиваль «Маланок» в Чернівцях навіть не думаємо і не організовуємо зрозумілих причин, бо насправді найперша перемога, а потім будемо думати, як відновлювати цей фестиваль. Адже багато учасників фестивалю і воюють зараз, і хтось волонтерить. Тому найперша перемога, ну а далі будемо планувати, як відновлювати фестиваль. У прес-службі Чернівецької ОВА повідомляють, що наразі від голів громад не надходило жодного листа звернення про проведення святкування. Олександра Савіна, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.